Глава Центрального розвідуправління США Вільям Бернс оптимістично налаштований щодо результатів українського контрнаступу. І про це він заявив на безпековому форумі в Аспені. Каже, його оцінка ґрунтується на розвідданих, зокрема тих, які показують недоліки російської оборони. На контрнаступ знадобиться багато часу, і він буде нелегким. Проте я оптиміст. Це буде важке завдання, але ми, як розвідувальне агентство, зробимо все можливе, щоб забезпечити таку підтримку та обмін розвідданими, які допоможуть українцям досягти прогресу. Російська оборона страждає від деяких значних структурних недоліків. Ці слабкі сторони включають низький моральний дух, погане командування та безлад серед політичного і військового керівництва. Україна вже використовує на фронті касетні боєприпаси, отримані від Сполучених Штатів Америки. Це підтвердив речник Білого Дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі. Додав, що українці застосовують ці снаряди коректно та ефективно. І вони вже впливають на оборону росіян. Напередодні про використання касетних боєприпасів повідомили її журналісти «Вашингтон-Пост». Вони посилались на українського посадовця. Збройні сили України застосовували їх, щоб розбити російські траншеї. Касетні боєприпаси отримала і 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Бійці вже готуються насипати ворогам на їхні позиції. Постріл! Ну, дані касетні боєприпаси мають дуже, скажімо так, вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції. Стримують ворога і готові до наступу. Танкісти 3-ї окремої танкової залізної бригади брали участь у визволенні Харківщини від окупантів, набули досвіду під час осінньої наступальної кампанії, виснажують ворога і чекають найкращого моменту, щоб вигнати його за кордон назавжди. Як готуються до нових наступальних операцій, розкаже Анна Черненко. Боєць на позивний «Лев» уже півтора року є навідником танка. Свій Т-72 із командою назвали «Балу». І хай лісостеп Слобожанщини не джунглі, але його металевий ведмідь вивчив добре. Адже із середини березня минулого року їхня бригада стала заслоном для Харкова від російських окупантів. Пішов воєнкомат і поїхав, 25-го вже був призваний. От так якось. Не чекав повістки. Повістку мені вже мали вручити, коли ми вже були на фронті. Подзвонили з воєнкомату, я сказав, що вже пізно мене шукати. Я був простий працівник цим заводу, грузчик, вагони розгружав, нікого не трогав, тихенько працював і хотів миру і спокою і собі, і другим. Бійці 3-ї окремої танкової залізної бригади були ударною силою під час осіннього контрнаступу. Допомагали звільнити Балаклію і села навколо. Починали з Харківської області, з Барвінкового і так далі. Потім були на Донеччині. Потім знову харківський напрямок. Секрет успіху – в першому знайти ціль і вразити її. Основна машина залізної бригади – це танк Т-72. Віталій – навідник саме в такому. Від початку бойових дій на Сході чоловік допомагав армійцям як волонтер. На СТО лагодив автівки бійцям, а після повномасштабного вторгнення встиг повністю вивчити танк. Головне, щоб бажання було. Всі, хто прийшли, я рахую, в початку війни, всі хлопці настільки мотивовані, що без різниці, хто хотів і саме захищати нашу державу, той навчався дуже швидко. Усі ці хлопці, які з нами воюють, більшість із них їздила на танках Т-64, але вони за 15-20 хвилин опанували 72-ку, хоча принципи роботи танків зовсім різні. У бойовому автопарку бригади є й унікальний Т-84У «Оплот». Сучасна бойова машина розроблена і виготовлена в Харкові. Тепер боронить рідну область. Машинка дійсно, як для танкіста, хороша, приємно працювати, зручно. Якщо можна сказати, що танки зручні машини, то відносно Т-72, то більше місця, краща апаратура. Екіпаж ексклюзивну машину називає «Мурчиком». Кажуть, танк не лише маневровий, як кіт,
А й мурчить, щойно заведеш. Машину назвав по імені, коли до неї говориш, що вона якось працює по-другому, стріляє краще. Кістяком залізної бригади стали бійці, які пройшли АТО. Нині їм не поступаються і ті, хто вперше взяв до рук зброю чи сів у танк на початку повномасштабної російської навали. Злагодження прийшли боями. Було дуже динамічно. Ну, якщо сказати, що по 5-6 суток не вилазили з танків, просто хлопці верталися на базу, танк поламався, сідали в другий і виїжджали. І наша рота була так і створена з цим. Коли нас формували, нам сказали, що хлопці, ви повинні перші виїхати, щоб дати другим можливість трошки підготуватися. Тепер залізна бригада боронить рубежі Харківщини. Її завдання – стримувати ворога. Але бійці готові наступати і гнати окупантів за поребрик. Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, 5 канал. 680 окупантів відправили до пекла українські захисники за минулу добу. За підрахунками Генерального штабу Збройних сил України, від початку повномасштабної війни наші воїни знищили 240 тисяч 690 рашистів. Системно нищать і техніку ворожого війська. Так, за минулу добу не дорахувалися 4 танки, 15 бойових броньованих машин. А більше не стріляють у ворога від учора 18 артилерійських систем. Замовкли навічно 7 російських установок протиповітряної оборони. Частішим стало і українське небо. Наші захисники збили 15 російських безпілотників і 5 крилатих ракет. Ворожий автопарк теж порідшав. Ще 11 військових автомобілів і одна машина їхньої спеціальної техніки примусово заглушила мотор. Диверсійно-розвідувальні групи ворога періодично активізовуються в Чернігівській і Сумській областях. За даними Сергія Наєва, в такий спосіб Російська Федерація шукає слабкі місця в українській обороні. Днями командувач Об'єднаних сил Збройних сил України особисто перевірив готовність наших військових до будь-яких загроз з боку північного сусіда. Ворожі ДРГ першими зустрічають бійці підрозділів Державної прикордонної служби. Але окрім прикордонників, на кожному напрямку працюють ще й протидиверсійні резерви українських військових. За словами командувача, військові тісно співпрацюють із місцевою владою і роблять усе для посилення оборонних спроможностей нашої держави. Сергій Наєв переконаний, що зараз загрози наступу на Україну з півночі немає, але якщо ця ймовірність буде підвищуватися, то Генеральний штаб Збройних сил України підсилить наші війська на цих напрямках ще більше. Ми поспілкувалися з командиром прикордонного загону, вирішили, де на яких ділянках треба ще наростити інженерне загородження, як невибухово, так і вибухово типи, додатковими відеокамерами. Постійно ведеться спостереження по той бік державного кордону. Наразі створення загрози для України немає. Річкова складова, вона дуже важлива, тому що державний кордон у цьому місці, він якраз проходить посередині річки і по той бік знаходиться інша держава, це Республіка Білорусь. Тому Державна прикордонна служба України в північній операційній зоні, вона виконує завдання з охорони як сухопутних ділянок державного кордону, так і ті, які проходять по воді. В Росії затримано одного із найбільш впізнаваних терористів – Ігоря Гіркіна, відомого також як Стрілков. Про затримання повідомила його дружина, а згодом це підтвердили російські ЗМІ і адвокат воєнного злочинця. В його квартирі нібито триває обшук. Звинувачення Стрілкову Гіркіну висунули за статтею «Екстремізм», а затримали за заявою колишнього найманця ПВК «Вагнер». Напередодні затримання Гіркін у соцмережах критикував і вагнерівців, і Путіна, якого назвав, цитую, «боягузливим нездарою і нікчемою, яка зуміла пустити пил в очі». Стрілков Гіркін відомий ще з 2014 року. Відтоді він активно підтримує російську війну в Україні. Сам брав в ній участь. Зокрема, захоплював Донецьк та Донецьку область. Стрілков Гіркін заочно засуджений судом Гааги за убивство 298 людей, які були в рейсі MH17, який збили терористи над окупованою частиною українського сходу.